Художня копія воїна. У Кропивницькому з натури малювали портрет військовослужбовця ЗСУ. Мистецький івент організував місцевий туристично-інформаційний центр. А до створення малюнків долучились більше десятка художників-початківців та досвідчених митців. Чи зуміли досконало відтворити образ військового на полотні, та як оцінив свої портрети сам армієць? Про це далі в сюжеті. У туристично-інформаційному центрі в Кропивницькому художники малюють портрет військового у ролі моделі Валентин. У перший же тиждень повномасштабної війни чоловік залишив роботу бортпровідника та приєднався до 9-го стрілецького батальйону захищати Україну. З побратимами хоробро давали відсіч окупантам поблизу Лисичанська та Сєвєродонецька. Потім бойове відрядження на Херсонщину, де дістав важке поранення. Осколок залетів, звідси 4 см уламок витягнули. Це зашивали. Ну і на нозі, це щоб вже було ясно, мені робили операцію, у мене був пошкоджений нерв. Отут було пошкоджений нерв, і це вже від операції сліди. 4 см було вирізано. І там ще край нерва вирізали і зшивали мені нерв. Через проблеми зі здоров'ям лікарі заборонили Валентинові повертатися на фронт. Тож військовий знову звикає до життя без постійних перестрілок. Жартома підмітив, бити ворога на фронті простіше, ніж непорушно позувати. Я не можу так, щоб сидіти, не рухатись, але будемо намагатися. А ви такий не посидівший, так? Ну, да, звичка, що якось то так, не можу усідись на одному місці. Повільно, без поспіху, Оля створила перші обриси обличчя армійця. Портрет буде в чорно-білих тонах. Для штриховки використовує виключно простий олівець. Найбільше потребує акценту те, що форма обличчя у військового більш витягнута, ніж звичайних людей. Я на це звернула увагу і лоб. Високий. Тим часом Ольга вже втретє перемальовує свій портрет, прискіплива до кожної деталі, бо хоче, щоб малюнок вийшов максимально реалістичним. Особливо скрупульозно відтворює очі та посмішку військового. Риси обличчя – це риси обличчя добре і доволі щирої людини. Мені це цікаво передати. Не дивлячись на те, що військовий, да, здавалось би, там ніякої суворості в погляді я ще не бачу. Організатори мистецького івенту наголошують, намальовані портрети – це шана героїзмові Валентина, який показав, що українські воїни росіянам не по зубах. Яким чином підтримати військового і показати суспільству, нагадати, як у нас все відбувається, що у нас триває війна, і подякувати тим, хто вміють, якби, бере участь, хто нас захищає від ворога. 2 години кропіткої праці і перші портрети військового готові. Деякими муками, але портрет готовий. Я хочу прочити його вам на згадку про сьогоднішній день. Я зробила такий романтичний образ. Валентина, як? Що можу сказати? Залишилось тільки з цієї картини мультфільм намалювати. А так дуже подобається. Таких ще не отримав ніколи. Цей портрет Валентин забирає додому. Каже, щоб грів теплими спогадами. Зрешти, в туристично-інформаційному центрі сформували виставку. Відвідати її можна до початку березня. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».